Я добре пам'ятаю, як сильно я шкодувала через необхідність обирати, коли за вихід до фіналу боровся найпозитивніший гурт з усіх, які ми бачили. Село і люди! This is a Grammy Awards and the nominees are Bon Jovi, Eminem, Baba Gaga and Село і люди! And the winner is Село і люди! Thank you very much. Спасибо большое. Pretty woman, look my way.
просто забійні село